Так, доброго вечора ще раз, шановні глядачі. Після того, як нас сів акумулятор, ми продовжуємо нашу трансляцію з українського дому. Дивіться, ми зайшли всередину. Тут відносно чисто, наскільки це можна забезпечити, маючи таку кількість людей. Ага, бачимо тут доказ того, що борці за волю не вживають алкоголю. Бачите, я думаю, що не може бути алкоголь такими брудними ганчірками зачинений після того, як його пили, чи перед тим. Що ми ще тут маємо? Маємо український прапор, який висить на другому поверсі. Маємо людей, які мирно так стоять групками і розмовляють одне з одним. Потім є велика кількість одягу. Хочу вам показати, що тут, я так розумію, що його сортують. Раз, починаючи звідси, це якісь такі речі теплі. Ну, в принципі, це все теплі речі. Це все це верхній одяг, потім ми маємо і так далі, і тому подібне. Одяг. І там ми маємо внизу пункт роздачі цього одягу. Преса, значить, ми бачимо, що інтенсивно йде лагодження вікон. Наш любимий п'ятий канал. П'ятий канал. Які з нами побач зробити? Наші колеги з п'ятого каналу. Там на другому поверсі автомайдан вже зайняв собі місце. Так, бачимо людей з битами, велика кількість. І тут я знайшла інфоцентр і медпункт. І, в принципі, мені дуже цікаво цих людей дізнатися, як вони дійшли до такого життя. Хлопці, доброго вечора, спільне бачення. Я всім ставлю одне єдине питання, чи два. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? 27. Скажіть, будь ласка, а що ви тут робите? На даний момент заряджаю телефон. Ага. А так? Беремо участь в добрій складі, що тільки називається Автомайдан. Ага. І Автомайдан, він присутній в українському домі, чи? Ну, тут знаходиться штаб Автомайдан. Ага. Координаційний. Ага. Координаційний центр, так? Так. А безпосередньо тусовка Автомайдана, там, де люди збираються з автомобілями своїми, які раптово поламалися. Машина мається централізовано на Європейській площі. Угу. Ясно. І скажіть, будь ласка, так, ще раз. Бачите, відбувається життя. І скажіть, будь ласка, як ви дійшли до такого життя, що ви в свої 27 років о 2 годині ночі в українському домі переймаєтесь справами Автомайдану? Тут, в принципі, держава не спить тими довгими ночами, можливо, по інших якихось причинах. Але, в принципі, людей всіх, я думаю, тут об'єднує спільна, як то кажуть, думка, спільна ідея про те, що, певно, що краще не поспати, там, місяць-два не поспати нормальним чином, але все ж таки досягнути тієї внутрішньої свободи, яку ми все ж таки шукаємо, і в цьому даруємо наші безсонні ночі. Тобто ви тут в пошуці внутрішньої свободи? Можна назвати це власне. Добре, а скажіть, будь ласка, у вас є дівчина? Є дружина. Дружина. Є дитина. Є дитина. І от коли ви сьогодні ввечері йшли з дому сюди, що вона вам сказала, дружина, дослівно? Я не йшов, правда, я проїхав перед тим 400 кілометрів, щоб сюди потрапити. Ну, проводи були не надто люб'язні, не дуже сильно. Дружина горіла бажанням, щоб я вночі поїхав. Ну, але потрібно приймати такі рішення, хоча вони не сильно популярні, мені на увазі, для сім'ї. Витрачати цей час, та, що потім доведеться витрачати час в концентраційних таборах, можливо, в інших цінах.
Тобто ви свідомі того, що перебування зараз на цій площі це загрожує строком від 8 до 15 років за участь в масових заворушеннях? Я думаю, що просто ціла країна перетвориться на концентраційні табори. Тобто навіть не то, що там будуть якісь окремі зони чи там якісь табори, як за зразу могла, це просто буде ціла країна як концентраційний табір. І треба нам тут масово, ми тут, я кажу, в центрі Києва зараз робимо такий масовий підкоп під цю стіну, яку намагаються спорудити. Ясно. А скажіть, що ви робите сам, що саме робите ви в якості цього підкопу? Ну, тут на місці беремо участь в автомайдані, допомагаємо киянам. Ну, що саме, що значить участь? От, як ви дієте, будучи учасником автомайдану? В якості мобільної групи. Тобто ви приїжджаєте і що? Це мобільна група, яка реагує так на різного роду інформацію. Маємо бійку, преса побігла туди, побіжимо і ми. П'ять чоловік виводили, Ждем, пока придет человек, который решает все проблемы. Никто никого не трогает. Все опустили руки. Руки опустили. Все стоят спокойно. Убери камеру, пожалуйста. Убери нахуй камеру. Спокойно стоим. Убери камеру, я тебя умоляю. Убери, пожалуйста, камеру. Убери камеру. Камеру уберите, блядь. Убери камеру. Да, вот. Я прошу. Стоять спокойно. Позовите коменданта украинского дома. Спокойно. Все стоят спокойно, никто не двигает. Рот закрой, блядь, все стоят спокойно, никто никого не трогает. Вот, все стоим спокойно. Стоим, все стоят спокойно. Все стоят спокойно. Убери камеру, блядь! Вы ругаетесь матами, ёлки-палки, ребята. Что за мата, что за крики? Какой-то кипиш сделал. Камера – это наша зброя. Ну, в чём проблема? Чё камеру убирать? Кто вот эти вот люди? Значить, вона зброя нашого українського народу, щоб ви знали свою Україну, що зробити тут. Розумієте, ви не повинні тут. Це не тут не декан. Є комендант українського дому. Ми вільна держава. Шукаєш, які дії тут відбувають. Є комендант українського дому. І ми тут рішаємо питання. Так прийди позові, що це є комендант і комендант. Минут! Ваші хлопці, знаєш, які китайські тут. Такого не підійшли. Я тобі вважаю, почому?
Що я? А кого попа? Ну ти не завтра буде. Ти куди не говориш? Один говорить. А де ти пущі? Де пущі чудак? Пущі чудак. Я являюсь. Добре, яка ваша місія сюди? Ми прийшли в мир, і ми... Кому камера не Шановні глядачі, надивимося, ми зараз знаходимося в Українському домі. Тут відбувається якась розборка з приводу того, що якісь два підлітки не сподобалися охоронцям, мабуть, вони щось таке зробили, підозріли. І тільки що відбулася дискусія з приводу того, чи можна це показувати на камеру, чи ні. Але в той час, як всі кричали, приберіть камеру, нас спільне бачення, вони як камеру не ідентифікували якось. І я не знаю, це комплімент чи ні. Але ми продовжуємо тут залишатися, і, в принципі, я вважаю, що нема чого ховати насправді. А що знімати? Кого камери? Що? Камери? Нам нема чого ховати, якщо ми не чинимо якогось насильства або чогось поганого, правильно? Правильно. Якщо ми робимо все гарне, то нам ми зацікавлені в тому, що це було видно. Бачимо, на другому поверсі вже зібралися глядачі. Коротше, у нас четверо. Ми приїхали чотири. Я просто говорю. Ага. Ні, так а що, почому все почало? Насправді, дивлячись на всю цю ситуацію, я думала, що про одне. Мала просто одна справа взяти владу, а друга справа її утримувати. І раптом, коли будівля зайнята, раптом виявляється, що тут потрібно дивитися за порядком, раптом виявляється, що потрібна якась внутрішня служба безпеки і треба виявляти людей, які поводять себе підозріло. І народ України, в принципі, бачимо, що без якоїсь внутрішньої революції, зовнішня революція, вона міняє постаті, але не міняє систему. Ви їх вивели.
Помешайте прессе работать. Я тоже правда. Добре, значить так, значить так, все дуже поздно. Мені що? Я теж. Ну, а що, ультра динамо на ультра термо, на сера тоже на кого виходить. Разбей. А что ты провокуешь, хоть снимай. Не мешай мне работать. Я тебя, ты никому не нужен. Юра, легче. Юра, разберись, чтобы все было мирно, тихо. Ультра все разошлись, и чтобы... Мне лично без разницы, Динамо, Шахтер или Черноморец. Мы за одну идею, за истину и все. Начальник команди, тут є кілька хлопців, щодо яких є питання. Вони будуть тут. Оце, раз, два, хто ще? Я взагалі. Да, ви це розберіться всі. Ти нема різних? Ні, ти ж як. Ти ж оцей, один з тих, хто тебе забрав. Де це дядько в касі? Ти ж ви їх забрав. Хто? Оцей? Цей, що один був. Все, значить дуже просто. Ми спокійні. Ми знаємо, що ми списку, що у нас немає ніяких доказів так і так, але для того, щоб, скажімо так, не мати зайвих питань і провокацій, ми спокійно просимо хлопців чемно покинути приміщення. От і все, будь ласка, що далі. А далі ви ще не з'являлися? Кажу, що ви тут не з'являлися, і все, тому що ні, без може. У вас немає жодних доказів, що ці люди щось зробили. А чого вони взагалі поставили? Ми ж вводили ці гази за Балкан. У вас немає жодних доказів, що ці люди... У мене є 5 свій. Що вони шовні? Що вони? А чого їх? Це якась параноя. Я приїхав отсюди. Так, не зваліться. Значить так, хлопці, йдіть прямо далі. Вчувайтеся, що батько вийшов. Так, все. Не пішати. Давайте, хлопці, будь ласка. Я спрошу, проконтролюйте це питання. Хлопці, проконтролюйте. Як я попаду додому? По спілки йде. По спілках видають квитки. Якщо ви виявляєте нормальні питання, так. Що ми побачили, що... Знову ж таки, одна справа взяти будівлю, а інша справа тут дотримуватися порядку. І знову ж таки, хочеться чи не хочеться, люди знову якось діляться на своїх і чужих. І час від часу з'являється побажання затворити камеру в пресі, але ми бачимо, що все ж таки здоровий глузд перемагає. І крім того, тут в натовпі є також люди, які охороняють палатку на спільне бачення. І вони, в принципі, за нас. Вони кажуть, що це наша преса. І такі, бачите, будні українського дому. Будівництва нової держави на, скажімо так, на руїнах старої. А ми виходимо на вулицю, тому що ми тільки що дізналися, що спільна справа зайняла будівлю Мін'юста на вулиці, якій на вулиці сусідній. І ми зараз йдемо на цю вулицю, і щоб подивитися, що там насправді коїться. І як це, тому що ми пам'ятаємо, ми були в Міністерстві аграрної політики, коли взяла спільна справа цю будівлю і бачили людей, які прийшли своїми особистими речами, а також мали дуже цікаву розмову. Тож тепер ми відправляємося на вулицю Городецького, я згадала, щоб побачити, що сталося з будівлею.